Вітаю! «Влада і громадяни» – це тема другого сезону подкастів «Об'єднання права і солідарність». У 9-й серії наш співрозмовник Олексій Різник, заслужений юрист України, кандидат до Львівської міської ради, Поличаківському району від політичної партії «Європейська солідарність» під номером 1. Пане Олексію, у попередніх серіях ви і ваші колеги торкаєтесь багатьох важливих питань та проблем здійснення реформи в Україні. Зокрема, говорили про медицину. Що треба для її реалізації? Який напрямок ви вважаєте одним з найголовніших? Приводу болючого питання на сьогоднішній момент і не до кінця вирішено. Це, зокрема, медична реформа, яку пробують провести вже не перший раз, однак кожен раз безуспішно, адже ми завжди хочемо запустити приватний капітал в сферу медицини. Однак, як правильно відбалансувати ті речі між тими, хто готовий її оплатити, і ті, хто не готовий її оплатити, на сьогоднішній момент не вирішено. На сьогоднішній момент я бачу єдиний спосіб здійснення фінансування закладів охорони здоров'я. Поміняти їх з оплати безпосередньо тим медичним закладам, як здійснюється централізовано, і думки з приводу того, що гроші ходять за пацієнтом, їх потрібно трошки видозмінити. Адже надання якісної адміністративної послуги, зокрема і медичної, можливо, тільки в одному випадку, коли буде стояти хороший контролер і перевіряти якість надання даної послуги. Спосіб цей змінити існує тільки єдиний – це страхові компанії. Ні місто, ні область, ні держава в цілому проконтролювати такий великий мах грошей не може. Тому в цілому світі популярна страхова медицина. Зокрема, на мою думку, механізм вирішення і здійснити страхування усіх громадян без винятку і забезпечити їх мінімальним соціальним пакетом, можливо, вирішить питання цього соціального дисбалансу. Адже особі, незалежно від її статі, незалежно від її віку, фінансового становища, буде прогарантована оплата певного пакету послуг. На сьогоднішній момент держава фінансує лікарні, фінансує їхнє опалення, зарплати лікарям і всіх інших речей. Якщо ми переведемо ті речі відповідно на поле страхового ринку, в такому випадку держава буде здійснювати тільки щомісячний платіж на кожного громадянина, який буде забезпечувати той або інший пакет соціальних послуг. Відповідно, такий пакет соціальних послуг на сьогоднішній момент для держави, якщо перевести це все в глобальний масштаб, буде не настільки значимий. Адже на сьогоднішній момент не є ні для кого секретом, що купити страховий поліс медичного страхування з лімітом відповідальності 100 тисяч гривень пересічному громадянину обходиться в районі 3-4 тисяч гривень на рік. Якщо розділити гроші на 12 місяців, то дане фінансове навантаження не буде для особи настільки фінансово значимим. Незалежно від того, чи цей страховий поліс буде проплачувати держава, чи цей страховий поліс буде проплачувати муніципалітет, чи це буде спільний платіж, який, можливо, частково буде покриватися державою, частково буде покриватися відповідно муніципалітетом, і особа самостійно вправі докупити більший ліміт, якщо фінансове становище або можливість дозволяє це зробити. Відповідно, кожен з нас буде визначати, виходячи з свого фінансового стану і свого стану здоров'я, той пакет послуг, який йому, в принципі, потенційно необхідний на найближчий рік. Корупція і хабарництво – ці два поняття називають явищами, які гальмують реформи. Є шанс подолати? Закон хоча і визначає розподіл корупції і хабар, але з однієї сторони, для пересічного громадянина, по своїй суті, це одне і те саме. Це так само, як монета, на яку ми дивимося. Є, відповідно, одна сторона аверс і є друга сторона реверс. Відповідно, коли особа дає з метою отримання певної послуги, це, відповідно, являється хабарем. Коли чиновник або посадова особа бере, для нього це є корупція. По своїй суті для пересічного громадянина це є одним і тим же самим, адже породжує одні і ті самі наслідки. Коли особа, і зокрема чиновник, буде позбавлений можливості напряму впливати на терміни, сроки надання тих або інших адміністративних послуг, відповідно, корупція зменшиться автоматично, адже коли особа позбавлена владних повноважень при прийнятті або можливості вплинути на результати розгляду тих чи інших запитань, особа буде позбавлена можливості отримання даного хабаря, адже особа буде позбавлена можливості отримання неправомірної винагороди. Неможливість вплинути породить те, що йому просто перестануть давати.
Тобто, якщо держава подолає дану ланку і виведе ці два потоки грошей, строків, якість послуги за межі впливу безпосередньо особи, яка її надає, відповідно, корупція буде подолана, адже можливості вплинути на результати розгляду будуть практично нульові. На сьогоднішній момент держава робить великі кроки в частині діджиталізації багатьох процесів саме з метою позбавлення можливості впливу чиновників на прийняття рішень. Однак, однозначно, даний процес для пересічного громадянина буде виключно позитивний, адже можливість отримання великої кількості послуг, безпосередньо не виходячи з дому за допомогою смартфону або іншого способу верифікації, призведе до того, що особи не будуть стояти в чергах, не будуть збирати велику кількість документів, вони дані всі речі зможуть зробити в набагато простіший спосіб. Однак в нашій країні на сьогоднішній момент є велика прірва в частині цифрової освіти. Адже мало хто, особливо з старшого покоління, оплачує рахунки з допомогою смартфону. В нас ментальність людей до того ще не дійшла. Однак кількість активної молоді, яка спілкується з гаджетами на «ти», щоразу з кожним днем зростає. І цей процес є незворотній, і він буде проходити все далі і далі. І кількість даних послуг з кожним днем буде збільшуватись. Тому дані процеси в найближчий період часу, можливо, не за рік, можливо, за два, можливо, за три, все-таки будуть вирішені.